Я! Я! Ложи, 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 ложи! Хорошо! Це історичні кадри із чемпіонату Європи Ю-23 з вільної боротьби. Відбувся він у місті Бухарест в Румунії. Цьогоріч чемпіоном Європи у ваговій категорії 61 кілограм став прикарпатський спортсмен Андрій Джелеп. Перша сутичка боровся з грузином, виграв 4-1. Наступна сутичка була з болгарином 11-1. В нього виграв. У півфіналі трохи складніший суперник був, 8-6 я виграв у представника Туреччини. Ну і в фіналі з вірменином виграв 10-0, так, вважаю, впевнено, старався, налаштовувався, бо розумів, що фінал, і розумів, що вірменини хитрі, буде щось хитрувати. Щоб перемогти, каже Андрій, тренувався довго і наполегливо. Перш за все, це перемога не тільки для мене, а й для всієї України, враховуючи цей, який зараз у нас події відбуваються. Тому теж хочу подякувати нашим Збройним силам, які допомагають нам зараз бути тут у безпеці, які відстоюють наш суверенітет і територіальну цілісність. Надію, що все буде добре, перемога буде за нами. Слава Україні! Срібною призеркою чемпіонату Європи Ю-23 з вільної боротьби серед дівчат стала 18-річна Ірина Заблоцька. Першістю, каже, поступились польські спортсменці. Першу сутичку боролася з шведкою, виграла 11-0. Другу боролася з хорваткою, виграла 11-0. Третю боролася з німкою, виграла 6-2. Ну, у фіналі, на жаль, поступилися польці, 11-0 програла. Трошки була більш така технічна. Полячка була більш сильніша, вона була більш технічніша. Вона вже трьохразова чемпіонка Європи. Ну, трошки було чаще з нею боротися. Розвиток спорту, зазначає народний депутат України Едуард Прощук, це одне із найбільших досягнень країни під час війни. Дуже важливо, щоб наші спортсмени, як амбасадори України, мали змогу присутні бути на цих змаганнях. Лунав гімн на честь нашого толуківського спортсмена, якщо бути точним, і піднялися десятки країн світу. Ми вкотре нагадали, що ми вільна, незалежна, демократична, сильна європейська країна. І я вірю, що ці хлопці та дівчата, які сьогодні з нами, це наше олімпійське майбутнє. У нас вже є досвід. Роман Гонтюк, наш уславлений дзюдоїст, який також працював і виховувався під егідою Євгена Бондарука, вже дві медалі привозу. Я сподіваюся, олімпійські, що в майбутньому єдиноборства будуть мати такі великі успіхи. Здобуті на міжнародній арені призові місця нашими спортсменами, зазначають в управлінні спорту, є знаковим досягненням для Прикарпаття. Це показник того, що ми рухаємося, що незважаючи на те, що які у нас події відбуваються на сьогоднішній день в державі, наші спортсмени, дякуючи Збройним силам України, здобувають нагороди для нашої держави, зокрема для нашого краю. Це олімпійські види спорту, надія наша на Олімпіаду у 2024 році. Привітала призерів чемпіонату Європи і голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Наші прикарпатські спортсмени на весь світ заявляють, що Україна сильна, могутня держава. Але це заявлення воно є дуже складне, тому що до цих високих нагород це дуже важка дорога. Це тернистий і непростий шлях, який ви проходите з самого дитинства. Ви віддаєте себе для того, щоб показати світу, що українці сильні, могутні, це здорова нація. Після здобутих перемог, кажуть призери, відпочивати не планують. Одразу беруться до тренувань, щоб досягти ще кращих результатів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».